Колеги, всім привіт! Після нашого минулого відео огляду цін на соняшнику, ми там побічно захопили ціни на пшеничку. У нас від вас є запит більш детально розібрати це питання. Питання саме і стосовно цін на пшеницю, і собівартості на пшеницю. І все ж таки поговоримо з вами сьогодні про прибутки. Почнемо. Що сьогодні відбувається на світовому ринку? Нестабільний цей був тиждень останній для пшениці, початок вересня взагалі в нас просадка була на світовій біржі. Але, на щастя, зараз ситуація трохи вже вирівнюється. Якщо у нас 1 вересня ціна за тонну була 292 долари, то сьогодні ціна за тонну у нас вже 309 доларів. Дивіться, там табличку ми вам показуємо, але там в бушелях ми вам вже все перевели в тонни, тому що традиційно американська біржа рахує пшеницю в бушелях. Що взагалі буде далі відбуватись, незрозуміло. Біржа нестабільна. Так, експерти пророкують, що ціна на листопад-грудень місяць може доходити до ціни 392 долара за тонну. Але, знову ж таки, не будемо робити поспішних висновків, тому що бачимо, що сьогодні досить нелогічні якісь відбуваються моменти на біржі, тому давайте просто спостерігати разом за ринком. Повернемось до наших українських цін. Сьогодні, на щастя, всі порти потихеньку вже працюють. Відкрився вже зараз і в Южному порт, Чорноморський, Одеса, ви це знаєте. Але все ж таки найвища ціна лишається в порту Рені, по ній будемо орієнтуватися. Сьогодні ціна за другий клас 8300. Ціна за фуражну пшеничку 4-го класу 6500. Народ, такого розриву ще не було ніколи. Розрив між класами 1800 гривень. Це майже 45 доларів. Просто такого ще реально не було ніколи. І дивіться, ще ж у нас є варіант експорту пшениці до Румунії. Сьогодні там ціна коливається між 295-300 євро. Тобто там вже трохи інші прибутки. І якщо ми говоримо про пшеницю екстра класу, яку я говорила, ми технологічно домогли, що у нас натура 850 і гарний білок, так, то за контракт готові доплачувати ще 50 євро. Тобто якість сьогодні має значення. Тому давайте зараз переходити вже до нашого конкретного кейсу, до нашої собівартості і порахуємо разом прибуток. Тож почнемо. Дивіться, наша витратка в сезоні 21-22 вийшла 19745. Хочу врахувати, що сіяли ми з дешевшим пальним, використовували дешевші добрива, тому що встигли, наприклад, той самий КАЗ купити за 8-9 тисяч гривень. Звичайно, дешевший ЗЗР, тому 100% в сезон 22-23 точно технологічка вийде дорожчою. Але рахуємо все ж таки прибутки по цьому сезону, які відбули. Так, витратка 19745. Уявімо собі, що сьогодні ми веземо в порт Рені нашу пшеницю 2-го класу, 8300 в нас ціна, 2200 в нас логістика з Кропивницького, тобто ми продаємо, реалізуємо нашу пшеницьку за 6100. Врожайність у нас на коло 5,5, тож рахуємо. 5,5 множимо на 6100, отримуємо 33550. Віднімаємо нашу витратку 19745 і отримуємо прибуток 13805. Тобто прибуток з гектару в нас 13805. Йдемо далі. Уявімо собі, що веземо ми пшеничку 4-го класу. Ціна його сьогодні в порту пшенички цієї в порту Рені 6500. Віднімаємо нашу логістику 2200, отримуємо 23650. І прибуток, увага, 3905 гривень. Ви собі уявляєте, що не на кількості, а в якості в нас різниця в 10 тисяч гривень на гектарі. На хвилиночку це 250 доларів. І, наприклад, якщо у вас посівна площа озимої пшениці була 1000 гектар, ви просто на рівному місці втратили 250
тисяч доларів. До чого я це все веду? Для того, щоб ви вирощували якісний врожай і реалізували його за достойною ціною. Що для цього робити потрібно? Змінювати технологію. А знаєте, під минулим відео у нас був коментар стосовно того, що найголовніша технологія – це волога. Звичайно, я не можу не погодитись, це один з найважливіших факторів 100%. Але я хочу вам привести приклад. Я раніше працювала в Херсонській області. Відразу говорю, це була межа Херсонської Миколаївської області. Прилиманська зона, дуже бідні ґрунти. Стосовно опадів – 300-350, потолок 400 в рік було опадів. Просто, щоб ви розуміли, яка була вологозабезпеченість, так? І працювали ми 6 років, можливо, лише перших 2 роки, рік-два, в нас була пшеничка фуражна. Надалі, скільки я пам'ятаю, наше господарство реалізувало пшеницю 2-3 класу. Так, могли десь бути просадки, десь якесь слабше поле, там могла бути врожайність 4-го класу, але в цілому основна маса врожаю знайшла 2-3 класом. Питання, чому? Пояснюю. Останні роки ми працювали за вологозберігаючими технологіями. Частина нас була на нулю, частина нас була за технологією стріпіл. Тобто ми накопичували нашу органічну масу і зберігали нашу вологу. Це перше. Друге, ми завжди дуже відповідально відносились до посіву. Ми ніколи не сіяли свій посівний матеріал, тому що у нас не було змоги його правильно підготувати, відкалібрувати. А це дуже важливо – закласти саме сильне насіння. По-третє, ми ніколи не економили гроші на протруйниках. Враховуючи тим більше те, що ми сіяли не більше 100 кг на гектар, ми завжди використовували якісний протруйник, також біопрепарати використовували для протруювання, так, для того, щоб дати потенціал рослинки. Використовували як сухі добрива, так і рідкі добрива. І не відразу, а спочатку вносили комплексно добрива при посіві, потім вже касом працювали весною. Тобто ми технологічно працювали з нашим врожаєм. І незважаючи на те, що в нас була посуха, за рахунок того, що ми закладали сильний потенціал, ми завжди мали якісний врожай. Так, ми не мали врожаїв 5 тонн і 6 тонн, бо трохи не той регіон. У нас в середньому врожайність зернових була 3,5 до 4 тонн. Так? Але тим не менш, всі наші сусіди, які збирали врожай там, по 2,8, по 3 і здавали його фуражом, то в нас була змога здавати його 2-3 класом. Так, на той момент не було такого великої прірви між цінами, але я впевнена, що це підписник з півдня задав питання стосовно того, що головна технологія – це волога, то я вам скажу, що особливо, якщо ви знаходитесь в Одеській області, вас не так багато з'їдає логістика і у вас є така сама змога вирощувати якісний врожай. Головне – це технологічно працювати з вашим ґрунтом. Тож, переходячи до технологій, зараз розкажу, які в нас зміни відбуваються взагалі так на господарстві. От сьогодні ми вже йдемо сіяти також озиму пшеничку нашим новим комплексом «Агєда». Це анкерний 9-метровий комплекс. І що ж в нього такого технологічного і оптимізованого? Дивіться, за рахунок його захвату 9 метрів, ми можемо дати йому швидкість, і в нас витратка йде всього 4 літра палива на гектар. Тягне його трактор всього 170 кінських сил. Орест поділився інсайтом, що навіть спробували тягнути Куботою на 135 кінських сил, і також без проблем вона пішла сіяти, але не будемо вам це радити, тому що на пагорбах можуть бути питання, але робоча сила 170 кінських сил – супер. Тобто оптимізація і машино-тракторного, так, парку, і вашого палива. Плюс ми одночасно можемо вносити і сухе добриво, і рідке добриво, про те, що я говорила, оптимізовано. Тобто нам не потрібно його в такій кількості вносити, як там, 100 гектар, просто розподілити по всій площі. Так? Тобто 100 кілограм по всій площі. Тобто ми оптимізовано в рядок вносимо добриво. Плюс в рідкі добрива ми вносимо разом з біологічними препаратами та бактеріями. Всі ці переваги ми будемо розповідати вам також в наступному ролику. І як нам допомагає це оптимізовано
оптимізувати та економити на добривах, що важливо, так? І чому міжраддя 30, так? Це знову ж таки повертаючись до того, як ми отої якості пшениці досягаємо. Стосовно міжряддя 30, хтось говорить, що чому таке широке. По-перше, ми зменшуємо наші норми висіву, так? Тобто це плюс-мінус 100 кілограм, ну, до 3 мільйонів це максимум. І в кожної рослинки є більша площа живлення. По-друге, це краєвий ефект кожного рядку. Тобто потенційно рослина може дати свій найбільший врожай. Ребят, до чого ця вся інформація? До того, що сьогодні закінчився час, коли ви лише брали з вашої землі. Сьогодні її потрібно віддавати. Віддавати технології, і за рахунок цього ви будете отримувати кращі результати та прибутки, достойні прибутки на своїх рахунках. Тому тримаємось, включаємось в нові технології, не перестаємо працювати, і все буде Україна.